Невже суспільство впевнено крокує до розуміння, що робота – це не тільки про працю в офісі? 311 парламентарів підтримали у першому читанні проєкт закону номер 4051, що передбачає унормування віддаленої роботи. На думку нардепів, такий законопроект необхідний, щоб протидіяти епідеміологічній ситуації в Україні. Що вони пропонують називати надомною працею, а що дистанційною, та за яких умов можна буде працювати, дізнавалася Аліна Гирюшта. У Верховній Раді хочуть внести зміни до Кодексу законів про працю та законів України про охорону праці. Зробити це планують у рамках нового законопроекту, що має врегулювати питання віддаленої роботи. Мовляв, законодавчі зміни щодо надомної та дистанційної праці, а також гнучкого режиму роботи сприятимуть поліпшенню епідеміологічної ситуації в країні та й загалом розширюватимуть варіанти цієї праці. Головна мета – врегулювати фактично те, що особа у свій робочий час могла працювати з дому. Ну, в випадку, якщо станеться новий локдаун, і люди змогли нормально працювати з дому і отримувати повну заробітну платню, та, ну, щоб їм не зміг їх роботодавець сказати, ви не були на робочому місці, тому я не можу вам виплачувати заробітну плату в повному обсязі. Пропонується розділити дистанційну та надомну роботу на дві окремі самостійні форми роботи. Надомна робота передбачає, що людина працює за графіком компанії, але поза офісом, у чітко зафіксованому місці. Це може бути житло чи інше місце, яке роботодавець забезпечує усіма необхідними для роботи технічними засобами. Згідно із проєктом, змінити місце надомної роботи можна лише за згодою керівництва. Дистанційна форма роботи дозволяє працювати за власним графіком будь-де та з використанням інформаційно-комунікаційних технологій. Проєкт також робить можливим гнучкий графік роботи, де працівник сам регулює години роботи. А гнучкий графік – це вже не вид робіт, а це безпосередньо можливість працівника поєднувати у своїй роботі елементи надомної, дистанційної роботи і роботи в офісі підприємства. Цей законопроект, він покликаний розмежувати ці види робіт, визначити, що таке дистанційна, що таке надомна робота, що таке гнучкий графік і передбачити права та обов'язки сторін трудового договору в цій частині. Одним з пунктів законопроекту передбачена повна матеріальна відповідальність працівника за надане обладнання, відповідно додатковому договору, що укладається при надомній чи дистанційній роботі. Це надає певні гарантії роботодавцю і захищає його. А як щодо оплати такої праці? Чи не буде вона нижчою? Якщо ви виконуєте свою роботу в таких самих обсягах, яку виконували і в офісі, то це була би дискримінаційна норма стосовно вас. А в Кодексі законів про працю чітко написано про принцип рівності, да, прав роботодавця і працівника. Тому умова оплати праці – це основне, по суті. Це те, за чим ви йдете на роботу. Щоправда, в проєкті закону не мовиться про заборону зниження зарплатні. Втім, між першим і другим читанням на рівні правок це можна додатково регулювати в інтересах працівників. У будь-якому разі, оголошена епідеміологічна ситуація чи ні, цей закон дозволить передбачувати віддалену роботу і в звичайному трудовому договорі. Аліна Гирюшта, Дмитро Бодньок. Новини «Правда тут».